Ще на один крок ближче до статусу фотостолиці стало Рівне. Надсилати свої фото запрошують організатори проєктів «Фотовернісаж на Покрову» та «Кубок Рівного з фотомистецтва». Географія цього конкурсу трошки розширилась, тому що приймаємо фотографії, сфотографовані на історичній території Великої Волині. Тобто це 6 областей. Чому? Тому що було багато бажаючих, хотіли би прийняти участь у виставці, а все-таки регіональний масштаб, він трохи звужує географію учасників. Заохочують професіоналів та аматорів дипломами, медалями, керамічним кубком авторської роботи. А головному переможцю обіцяють 50 тисяч гривень. Прописку в інтернеті отримує салон «Фотовернісаж на Покрову». Олександр Харват вирішив створити його веб-сервіс. Там буде реєстраційна форма та галерея робіт усіх учасників. Запрацює веб-сторінка з 1 травня. Позаминулого року проект став найбільшим в Україні, і за кількістю учасників було 56 країн, і був занесений в Книгу рекордів України. До 10 липня на Кубок Рівного з фотомистецтва та 25 серпня на фотовернісаж на Покрову можна надсилати свої роботи. Основна вимога – дотримання відповідних форматів та якості зображення. Детальніше із умовами можна ознайомитись на сайтах ukrfoto.org, profoto.net та ogo.ua. Діана Білоконко, Артем Лаговський. Новини Рівного.